Дорогі брати і сестри, дорогі краяни, засилаємо вам сердечні вітання з Німеччини і країн Скандинавії. З нагоди 30-ліття відновлення незалежності Української Соборної Держави заносимо подячні молитви перед престіл Всевишнього за дар свободи, за рідну землю, за народ. Ми дякуємо Богові за тих усіх, хто впродовж століть виборював і відстоював незалежність Української держави і свободу рідного народу. Ми дякуємо за тих, хто 30 років тому проголосив незалежність України, і дякуємо за тих, хто своєю щоденною муравлиною працею впродовж останніх 3 десятиріч розбудовував і утверджував цю незалежність. Але в особливий спосіб ми сьогодні від щирого серця дякуємо нашим героям, воїнам, медикам, волонтерам, які сьогодні захищають нашу незалежність і свободу на східних і південних рубежах нашої батьківщини. Для них усіх ми вимолюємо у Господа Божої сили, Божого захисту і Божого благословення. Нехай благословення Боже зійде на весь наш народ в Україні і на поселеннях Сущий, на наших державних, громадських і релігійних провідників, на наші сім'ї і родини, на нашу молодь і дітей. Святе Писання пригадує нам, щоб ми у наших прагненнях і устремліннях не покладалися виключно на наші людські засоби і сили, але у Господа просили помочі і захисту. Бо якщо Господь не будує дому, даремно трудяться будівничі. І якщо Господь не пильнує міста, даремно пильнує сторожа. Отож, нехай Господь провадить усіх нас дорогами єдності, правди, любові і добра.